Achtung, Achtung! Russland Army! Attention, attention! Russia's Soviet Union invasions in Magyar, in Hungary! Який стыд! Маджари нам допомагали в Альчу 69-м року, коли войска польська застала з обох сторон удержана німецьким і радянським окупантом, а потім та це саме маджари вальчили по стороні німецького окупанта. І це робить зараз войску польському і вагулі цілої Польщі, і полякам, коли Урбан вивальчив собі в зоні європейській, вивальчив в тих кабінетах, щось там напердолив уніатам європейським, щоб вони видали якийсь бюджет для маджарів, для Хангерії. Але зараз та путіновська скурвель не розуме, не хоче розуміч, і напенза для того поляків, що Україна – буферова зона, останній форпост для поляків, не потрібен. Треба його знищити, робити з ним, що хочете. А як курди бенджі, не дай Бог, другий катень, то ми прийдемо до братанка поляка і положимо квітушки курди на трумні того поляка, жолнежа, згиневого, або цурки, дитяка якогось зґвалтованого і замордованого кадировськими маньяками, забуйцями. Велено на пензені, на пензава, на братобуйчому війне, на жеж. От старих польських крулів до новочесних, і та братобуча війна, масакра в Волиню ще відбила, нестете. І кому та масакра була потрібна і вигодна, корисна, як не АВРу і НКВД. Бо тим самим викрвіла як панство польське, так і панство українське. Ну так і це Орбан, твоя пепшона, глютовська, шмірдзонця ідеологія, нібито націоналістична, венгерська. Чому то не кшичав, що треба газ нам і тепло в мешканнях, і є ще десь там. Кеди вдарли ще радянські війська в 50-х чи кедись там до венгрів. Чому ти втеди не кшичав? А кшичиш зараз, коли вдарли ще радянські, то путіновські війська до України, то курва за рахунок української крові, бенджі тепло тобі, разом з твоїми пепшоними політиками. Ну і це Орбан, Шморбан, які то курди націоналізм венгерський. Націоналізм то повинна нація вименшити ще, випробовувати своє нація, а не за рахунок того же ніше ще. Єдна нація в крові томпі ще. І виживе ще при тим друга нація, биляяка, ктура здеха слушу пепшонего. Тільки Польська з східноєвропейських панств випробувала, що то є націоналізм і що то є солідарність, коли було пусто в льодовках, коли Польська вальчила сама, а та курва Чехія чи Словакія, коли ми приїжджали на самому початку 90-х, то там газ в мішканнях палили так само, як в Зв'язку Радянському, попросту не жалуємо. Отвірали окна, влончали кухенки і палився той газ. Дармовий, радянський. Так само і ти, курво, зараз хочеш, щоб на крові українській палили ще теплі дупи маджарів, венгрів. Іля курди українців здихало попросту, як не люди в лагерях комуністичних. А іля то люди тих змарла в Дніпрі, коли вони штурмували, коли Жуков висилував їх штурмовач, попросту забіяв без броні, наказывал жуцать каменья в немцев. Немцы уж мели жалость, были психичные разлады у немцев, которые шеляли с карабином машиновых. Мы видели же, не можем мы тех украинцев шелять, бо они попросту кидают в нас каменья. Яким чудом здолали Гитлера. Потом, курва, яким чудом здолали Звёздок Радянский, что он рассыпался. А ты, курва, терас Орбан, насылась знов на всходноевропейские панства, том зараза. Том холере неясном. То курде не ти, Орбан, єстеш мадярської новочесної нації. Ти єстеш то попросту шакал і швиня, ктура жуца ще тільки на раннего звежа, на падлине, на менса раннего слабего звежа. І навалива своє нація, щоб славяні вальчили за славянами. То повід єшу раз, то добре чи ні, коли радянське войско вийшло до венгрів. А?
таки не дим я вагулі, що то за нація така. Ну попросту то люди не християни, то якісь дикусень, то нема о чим гадач. Що то за культура у них, то попросту хорор. Ніби то Європа, ніби то не дикі кацапські племена, а культура на тиле ненормальна. Я нігде в Польщі не працював. В сенсі в тим же працювати любі, на ролі, щось там по господарці, але то так, по-каляжанськи. Тільки ханделік, натуром заробляли поляці. Так і пердоліки для німець. І кидиш то в амфітеатрі, в малютким великопольським містечку, були музичні грані етнічні. І там приїжджали інні ружні заспуги, так само з України, з мадяр, з венгрів. І до якогось венгра підшов і спитав, щось там запитав по-ангельську, «I'm from Hungary», ну це була Хангерія. І він з таким відзом, що то русик. То 10 років тому, але ще не було одружнення, що то Україна і Росія. Допоки то не зашов край вальчить, їх не одружня. І він з таким, що ми єстечми тут, з таким погардою, венгри, в Польщі. Ми єстечми два братанки, поляці і венгри, а ви тут такі малюткі русські, лажічі, тут щось невідомо, що тут робічі. Ну, добре, то відомо, що такі стосунки мишли, ну, курди, крейзі якісь там фацет. Але потім вечором попівку і цілу ніч грали з ківбасками, потім «Хей, соколи!» З поляками до такого шала доходило, що попросту, які там мадяри, які там венгри, не вим, з якимось там... Ну, сенс іншим, що де зараз таці мадяри, таці венгри, їх братанок польське, коли відзом, що Україна є для Польщі буферовим стрефом. І зараз в Любліні будує ще литовське, українське, польське спільний альянс. І це зараз Орбан, і не знаю, чому більше решта мадяров і решта венгрів, таких спонялих венгрів, хто в Ужгороді теж сам венгри. Я їх теж шаную, файні люди. Але в Польщі це, що вони... І це робиш зараз з тим коляженством? Це робиш з тим Орбаном? Чому Польська так трохи більше в стосунку того Орбана? Бо ніх го не справдзе, і хто його справдзів? Що то за чоловік? Інфільтрований, не інфільтрований. Попросту як дівка щеджі в теплій, заможній Європі і ходжі налево, курде, як вільк, курде, навіть не як вільк, як блядський сучий пес. Ходжі цілий час налево до якогось вругу, щоб венці гумно насмручить тим, у которых ты естеш, як у Бога, за кишенем. То значи Урбан, відзон, то вшистко, як польська намага ще вальчить з вевнешним гувном у себе в Польсі, з посткомуністичним. Там, де велика люстрація, то тільки велика фейк-фікція. Відзон же небезпеченство у польських границь, туш-туш, альбо не туш-туш. І он мові Путін в пожонку. Аби тільки отримача у владзі, аби тільки тепло в домах мадярських, венгерських, биво. Пепшона ти тепла, курво.